На сесії прибуло 16 місяців. На сесії прибуло 17 і 25. У кого які будуть пропозиції? Звичайно. Щоб розпочати сесію, прошу підтримати. Проти отримали 5. Згідно чинного законодавства для правильної роботи прошу обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції? В тому складі залишить. Не вийде. Харченко Людмила Миколаївна і Красовська Оксана Петрівна. Інших немає пропозицій? Хто за те, щоб лічильну комісію в складі Харченко та Красовська, прошу. Проти, отримали, дякую. У нас сьогодні повістка денна не така велика. Вчора засідала комісія бюджетна, тому ми визначалися на бюджет, що нам потрібно на цей місяць. Ви розумієте, що грудень – це несприятливі погодні умови, тому, звичайно, дуже планувати в нас не вийде. Внутрішні роботи, ті, що зовнішні залишені, доробляться. І ці. Потім заяви щодо взяття на облік учасників АТО і велика папка матеріальної допомоги. Крім того, я вас хочу поінформувати, що у нас вчора прийшла ще заява згори по поводу води. Я окремо вас поінформую, бо я вже тут і паспорт вчора підняв двох свердловин, які бурилися ще в 11-му і 7-му році. Нам надала колись Кременчуцька розвідувальна експедиція. Питання серйозне, питання виважене, і ми коли з вами приймали рішення, щоб спрямувати тоді кошти на водогін, але я пізніше поінформую, тому у кого які будуть ще пропозиції. Значить, розглянути в першу чергу це фінансові питання бюджетні, надання допомоги, значить, ЖКК, одному, другому ОСББ «Злагода». Проходьте, будь ласка, там вони просили насос, у них поламався, це Горбанівська 8. Нижні Млини, Водогін, гора, тут в мене записано. Поточний ремонт водограю, каналізація села Щербані. Ми минулий раз розглядували це питання, і там є певні нюанси, тому що те, що мене інформували, воно не вкладається в кошторис по поточним видаткам. Проходьте, будь ласка. Значить, будемо робити проєкт. Це вулиця Радгоспна і будувати каналізацію. Тобто це такі питання. І матеріальна допомога, те, що я був. Тому хто за дану повістку денну, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую. Значить, знову те, про що вчора говорили, погодні умови у нас такі, що не дозволяють на даний час робити ті роботи, які на вулиці, за виключенням на минулій сесії ми приймали рішення по Біліченка, отут по полю освітлення, де і Біліченка буде, і Параджанова, що освітлення ми там робимо, тому що да, 20 років чи скільки не робилося, але, на жаль чи на щастя, ми маємо можливість все-таки його зробити. Це те, про що ми з вами повинні чітко розуміти, і те, що є реальне життя. Тому тут особливо, як кажуть, любий із вас, який йде в кандидати, хоче, може, піаритися, то ні, проблеми не сільського голови і проблеми не депутатів, що довгий час це не робилося, але проблема в тому, що виник фактично новий мікрорайон. Це нагальна проблема, яка є. Тому тут
я думаю, що вони зроблять фахово, так само, як на Щербані стоїть на ту сторону. Це я коротенько інформую, що ми хочемо ще доробити в грудні місяці. Значить, в клубі села Щербані інтенсивно проводиться капітальний ремонт, зала, далі приміщення. Тому, слава Богу, значить, дах за ті кошти, які держава виділяла і блокувалася, вони дах зроблений. Друга частина, ми сподіваємося, що все-таки вже погода зверху не мішає, вони будуть зроблені. По дитячому садочку групи переведені в інші приміщення, там перекривають дах, тому що тече так само. І тут, на жаль чи на щастя, те, що ми зможемо зробити і те, що ми можемо відзвітувати. Іде обрізка дерев. Знову ж погодні умови, то дощ, то нема вишки, то є вишка, то є дощ. Тому тут також не треба зараз, бо до мене щодня дзвонять, от там спиляли дерево, там не спиляли. Така наша природа, так само, як от мостки робили. Там зроблено, у нас не зроблено. Дерева за зиму, хто в каденцію прийде, хто головою, значить, по-любому будуть опилюватися. Тому тут не треба себе тішити надіями, що воно буде зроблено на вчора. На жаль, хотілося б зробити це на вчора. На вчора не виходить. Є об'єктивні, є суб'єктивні причини. Не одним ми пропонували, щоб йшли, пиляли. Один не вміє, другий не може, третій не хоче, четвертий з бюджетом не хоче зв'язуватися. Так воно є. На жаль, це те, що ми повинні з вами розуміти. По селі Щербаня дальніх, на даний час вже половину водогону прокладено. За тиждень-два на цей рік 1 мільйон. Той, який виділяв на Щербані, він буде освоєний. І, слава Богу, це дасть можливість на слідуючий рік такими же темпами закрити швидше за все село повністю. Я на це сподіваюся, хоча у нас там плани до 20-го року, але я думаю, що це дасть можливість нам зробити набагато швидше і ефективніше. Тому тут можна що завгодно і як завгодно. Але планування сільських вулиць таке, що це не широкий проспект, ви самі знаєте, що таке село Щербані. Це не село, де вулиці шириною 30, 40 чи 20 метрів. Тут, на жаль, ми маємо те, що маємо. От. По горі. Трошки пізніше до води, бо там більш глибоко нам з цим треба говорити. І однозначно з водою ми розмовляли і з жителями, і розмовляли з районною адміністрацією. Питання води по горі трошки лежить в іншій площині. Я пізніше розкажу, чого воно так, тому що я кажу, вчора вже нарешті підняв свердловини, ті, які є пробурені, і те, що мені вкладували в вуха практично 2 роки підряд, що маємо те, що маємо на даний час. Я не хочу щось зараз, знаєте, казати інше, тому що тут є і дотична вина сільського голови, депутатів, жителів ні, тому що жителі це депутати наші, я скажу позже, Марина Івановна, і ви в тому числі депутат. Якщо ви не забили, ви ж депутат, от села Гара. І ви постійно приходили і говорили, треба щось робити з другої скважиною. От це я пам'ятаю. Тому на всяк випадок, на даний час, я би не дуже зараз щось сказав, але ми до цього питання повернемося. І повернемося ми досить в тому руслі, в якому депутати, ви всі ж прекрасно пам'ятаєте, що ми коли виділяли 1 мільйон на Щербані, на водогін,
так само на водогін на село Гора. Так було? Так, шановні депутати. Не менше, ні більше. Ніхто від цього не відмовляється, і для цього кошти однозначно будуть, вони є в бюджеті, але те, що було надано сільському голові документами, от вони в мене є, що я кажу, я вчора до цього питання готувався, я не скриваю цього, тому мені тяжко було приймати рішення згідно чинного водогону, як і вас, як і вам. Щоб ми з вами розуміли, наскільки це питання більш заполітизовано, чим воно вимагає рішення. А воно вимагає рішення. І я об'єктивно казав, нам вигідно водогін звідси, для цього підкачувальна станція, ми заодно і село Шміглі, з часом вони воду собі проведуть, і нагору врізаємося чи в трубу, чи в свердловину. Це моя особиста позиція була. І вона залишається такою, яка є. Але коли ти маєш фактаж, тому дуже тяжко прийняти рішення. Тому на даний час ми однозначно гарантуємо, що вода буде. І розуміємо, тому що коли я був на зборах, мене запевняли, що в школі санстанція приймала. Да, вода жорстка, але вона питна, вона нормальна, вона є. От в нас висновки санстанції по цьому питанню. Тому я не хотів би політизувати це питання, тому що це питання виникло... Які висновки? Санстанції. Так, значить, давайте я далі продовжу. Ми на даний час звернулися в... І вас прошу, і вас, кандидатів. Бо зараз кожен з кандидатів то світло зробить бігом, то воду зробить, то ще, слава Богу, робіть. Я радий буду, якщо ви зробите. Чесно, незалежно від того, чи я залишилась водою, чи. Але я радий буду, якщо ви от своїм азартом, своїм вмінням, своїми знаннями ви це все зробите. Це я об'єктивно, щиро кажу. Не тільки ходить казати, кому фонар повісити, але повісити фонар, це також непогано. Не тільки казати, я водогін зроблю, робіть. Сільська рада готова хоч зараз фінансувати ці. Я вам скажу більше. Ми заключили договор з проєктною організацією, яка робить проєкт водогону на гору. Там закладені були кошти 50 тисяч. От. І договор підписаний. Це до того, щоб ви розуміли, чи працює в цьому напрямку сільська рада, чи не працює. Якщо потрібно кому договор, Тетяна Петровна вам прекрасно покаже, в тому числі і для камери. От. Тому питання води, це, мабуть, те саме яскраве, яке більш політизовано, чим більш в практичній площині. От. Тому давайте до нього ми трошки пізніше, але я розказав по воді, по горі, щоб ви розуміли, чого воно заполітизоване. Я по Щербаняк, по воді, що, вже закрито на цей рік? Я не зрозумів. Ну, кошти вичерпані, мільйонки. Ні, ще працюють люди, ще акти не закриті, а як що? Ну, щось там я не бачив, тільки що пройде. Ну, я ж, Віктор Микитович. Вирити котлований, так воно. Віктор Микитович, значить, інформую вас, що на даний час їм тільки був наданий авансовий платіж в сумі під 300 тисяч, 270 з копійками для придбання матеріалів і актами більш нічого не закрито. Це до того, що чи кошти використані, чи не будуть використані кошти, якщо не будуть, вони перехідними. Це кошти сільської ради, а не кошти держбюджету, де певні особи не хотіли підписувати кошторис тоді, щоб... І крім сільської ради, ніхто ні копійки на водогін не дає. І ще одне питання по Кубу, да. От мост, що закінчені всі роботи, залишилися тільки внутрішні. От я тільки що проїжджав, нас тільки почали робити от мосту. Що, не можна було? Значить, інформую. Капітальний ремонт Щебанівського будинку культури включає в себе заміна вікон, внутрішні роботи і отмостка. Якщо одна людина працює чи скількись на отмостки, це не значить, що вони всередині роблять. Я перепрошую, значить, в комплексі робиться капітальний ремонт. Кому цікаво, навіть із вас, вперед, будь ласка, дивіться.
ми абсолютно не маємо нічого. Тільки що я проїжджав біля клуба. Потрібно не проїжджати, потрібно заходити. Я зайшов. І значить, біля бібліотеки ручка отак залазить у фундамент. Понімаєте, зараз. І вода біжить прямо з криші, і туди фундамент біжить. Так що не можна його раніше зробити, літом? Раніше ні. От мосту не можна. Розказують, чого ні. Значить, Кононенко Михайло Михайлович не підписував кошторис, які де кошти в сумі 900 тисяч державного бюджету Гройсманом 12 липня 2017 року були виділені. То на кришу? Були виділені на дах і на ремонт всередині. Так, на дах і на ремонт всередині. Нічого не потратили? Я ще раз кажу. Якщо тільки держава дала. Значить, я ще раз розказую. Та я поняв. Ви не на партійному з'їзді. Раз. Друге, дайте почитати, от там, що написано в газету, на всяк випадок. Щоб було зрозуміло, ще раз розказую. Любий господар. А ми знаємо, що в Щербаня клуб тече 10 років. Так чи ні? Ні. Так. Ну, 10 з половиною. Ні. 10 років, як його покрили. Чим покрили? Матами? А, ясно. Да. Значить, шановні, давайте так. Я розумію, що виборча кампанія почалася. Я це прекрасно усвідомлюю. Я не хочу зараз щось, хоче преса, будь ласка, хоче хтось інший, будь ласка. Інформую ще раз для тих, хто не володіє ситуацією, по Щербанівському клубу ті кошти, які були виділені народними депутатами, в сумі 900 тисяч, блокувалися районною радою. І тільки 22 вересня відбулася сесія районної ради, де, от дивіться, скільки проголосувало проти. Щоб ви розуміли, ми вам можемо подарувати навіть. Тобто вони утрималися, але це проти. В тому числі Міщенко Іван Іванович, Щербанівський депутат і так далі. Розумієте? Це, щоб ми з вами розуміли, наскільки оця брудна політика не дала можливість на 2 місяці раніше почати роботи в Щербанівському клубі. І на місяць раніше відпустку почати робити. Ігор Степанович, ну ми ж не діти, ну що ж ви таке? І коли? Віктор Матвійович. Я розумію, що коли людині треба за щось зачепитися, відмостка. Була б відмостка, було б щось інше. І третє десятки. І ми з вами ще рік назад, коли ходили і отам, отак, що на де бібліотека валилося, отам, де пластиком підбили, щоб на голову не сипалось. Ну це об'єктивна реальність. Тому я би на даний час буде зроблено. Перехресниця, скажімо, слава Богу, завершений ремонт. Ремонт по Щербанівському клубу. Минулий раз ви неуважно слухали на сесії. Кошторис на вартість 1,029 мільйон, по-моєму. 1,029 мільйон. Експертиза є, все є. Тому не тільки з державного бюджету, але половина коштів, навіть більша половина коштів з бюджету сільської ради на ремонт Щербанівського клубу, який в тріщинах, який стягнутий анкерами. Де немає фундаменту, чи він є, але чогось анкерами стягнуті років там 10 назад, чи стільки. Тому, шановні, я констатую той факт, що Щербанівський клуб ремонт робиться як за державні кошти, так і за кошти сільської ради. Водогін робиться і повірте мені, Ігор Степанович, акти не підписує, поки не зроблені роботи і не зафіксовані чи технаглядом, чи комісійно. Це на всяк випадок, щоб розуміли ті, хто думає, що це не так. Тому ті реалії, які є, вони на даний час є. І чого я вас прошу? Я розумію вибори, але давайте ж, крім виборів, є ще життя. Крім виборів, є ще життя.
Тому я переходжу до першого, значить, ЖЕК Романа просить 45 647. Так. Да. А як ви думаєте? Тож не там було. Вжимайте. Мале село чи що? На місці не стоїть, постоянно. Сини растуть. Це кожен місяць. Роботи були. Не давайте, хай не роблять. Олександр говорить. Ні, я ж нічого. Я не спорю, вам, Володимир Олександрович, скажіть для чого. Звісно, покажіть матеріал на ізоляції труби. Постоянно зараз працює хвост по підвалам, ізолюється труби. Після літа наружна ізоляція робить, зараз вже теплі по підвалам. Матеріал нужний, нужний. Крім цього, як завжди, там, на замену стояков в многоэтажках. Это все идет через ЖЭК. Благодаря, что все равно выделяют материал. Кто за то, чтобы на дате КП ЖКК кошты в сумме 45 647 гривен, 0,1 копейка, не знаю, чего так. Мабуть, уже по рахунках. Прошу визначатися, хто за, проти, утримали, дякую. Ви там вікна теж по два рази ділите? Роблять вони вікна з тим склом, який викидають люди. Тобто, ну, домовленість у нас з Романом є така. Викидають вікна, вони беруть себе, складують, вирізають, тоді ж в них плотник є, тому роблять вони вікна. Ну, мається на увазі підвали. Комунальник 40 180 гривень, значить, це на зиму, на обрізку дерев. Ми не знаємо, чи це по факту буде, але на даний час по розсочниках почали дерева різати, на Щербанях тут також потрібно різати, на горі потрібно, в Нижніх Линах потрібно. На жаль, от те, що я казав, що є проблема і з фахівцями, і проблема з цим. Тому хто за те, щоб надати допомогу комунальнику в розмірі 40 тисяч 180 гривень, прошу. Не хватить його. Ну не хватить. Буде інше життя. Тепер, значить, це вишка плюс робота. Вишка плюс робота, так. Да. Тепер ОСББ злагода, значить, тут я прошу вас підтримати, бо це кандидат на сільського голову купив Олена Павлівна там, директор ОСББ. Підтримати, надати допомогу. Тут дві допомоги. Значить, одна це в сумі 14 тисяч на лічильник. У них там тепловий лічильник, а ще є один лічильник, який. І я думаю, нам треба допомогти її, щоб більше голосів. Тому надати допомогу Ліні Павловні Коприву. Реклама, скрита реклама. Ну, я як сільський голова поза політикою, але я за те, щоб надати допомогу і поміняти лічильник. Так, вибачте, обслуговуюча організація сама за свій рахунок повинна ставити лічильник. Значить, це в законі так. Дивіться, згідно чинного законодавства, да. Пояснюю ще раз. По тарифам, по комунальним платежам не вистачає коштів для того, щоб тому сільська рада надає допомогу, має право для того, щоб надавати допомогу. Раз. Друге. Цей лічильник необхідний для того, щоб нарешті комплексно тепловий отой лічильник нормально працював, нормально фіксувався облік тепла, по якому вже на протязі 5 років війна між Романом була і дрібницею Тетяною Івановною, зараз щоб цієї війни не було, тому вже потрібно це і прохання Олександра Івановича Романа, треба зробити нормальний ціль. Тому що якщо купувати новий насос, вони обстежували тарифи. Новий тепловий пункт – це 45 тисяч. На даний час вони мене інформували, що достатньо цього лічильника. Тому хто за те, щоб надати злагоді допомогу в розмірі 14 тисяч, прошу підтримати. Проти, отримали, дякую. І ще просить ОСББ злагода, ну там, чесно кажучи, фахівці на даний час рекомендують в зиму не в'язуватися, ну там водогін від колодця до будинку, обраховано є кошторис 80 тисяч. Я вважаю, що ми можемо прийняти це рішення і тоді, коли вже вони почнуть робити, там дійсно старий, ну старий який. В 90
94-му році будинок будувався, в 96-му затягнули труби. Труби вже починають, ну, корозія мати свою. Тому так само для підтримки кандидата на сільського голову Копил Лені Павловну. Ну, а як? Для чого ця політика? Ви саме починаєте. Тому хто за те, щоб по можливості, якщо ремонти будуть, надати фінансову допомогу. Я так розумію, що там чи... Ну, це вуличний водогін, так? Вуличний, так. Прошу підтримати. Якщо ми мільйон надаємо, хто проти, утримався, пухав. Дякую. Це не час треба гроші, то може... Для чого утримався? Та нам яка різниця? Ну, утримався, утримався. Ну, людина має позицію. Я виказую свою позицію. А на той Дмитрович. От. Так а як воно прийнято? Я подивився, що небагато депутатів проголосувало. Взагалі. Взагалі-то. Я не зрозумів вас. Я говорю, не всі депутати. Мені треба з гостей відсадити, щоб ви не мішали депутатам. Щоб ви бачили, хто голосує. Давайте. Ви ж перемішку... Ні, ну, є слідчильна комісія. Скільки проголосувало за? Один тільки... Два, ось людина теж утримала. Хто? Здравствуйте. Ви взагалі чуєте. Я рекомендую ще отак зробити, щоб було... Буде, зараз я буду виступати. Заходьте. Не мішайте працювати. Ой, ну. Знову водограє. У нас кожна сесія водограє. Ну, знову, щоб політику не вдаватися, Гіда Григорівна, не будемо політика. А то вас побили, а кажуть, що сільський голова побив, тому тут також не хочеться в політику. Значить, на поточний ремонт там потребує, ну, поточний ремонт до 200 тисяч, тому, але ми ремонтуємо по факту. Тому хто за те, щоб виділити кошти для поточного ремонту приміщення центру Водограй, до 200 тисяч, прошу підтримати, хто так. За. А що мішає? Там тепло, там опалюється, там всередині, там тепло. Всередині? Звичайно, всередині. Там всередині. Ви знаєте, літом там вікна поміняні були, літом там вимощення зроблено. Тому я перепрошую, давайте тоді ще раз переголосуємо. Тому що, може, хто не дочув, хто за те, щоб надати допомогу, щоб спрямувати кошти на поточний ремонт водограю до 200 тисяч. Ну, там 100, ну, по факту буде. Хто за те, щоб надати допомогу, прошу підтримати. Проти. Я проти, бо проти. Місяць назад говорили, що спочатку криша, потім... Внутрішні ремонти, що ми так, ну там дах не тече, а я думаю, що ми зараз можемо зробити нормально там ремонт. Тепер, значить, знову повертаємося до каналізації село Щербані. Тоді Віктор Михайлович і Анатолій Миколаївич, ми продивлялися, тому тут ситуація таким чином. Віктор Михайлович, в цьому році ми зможемо зробити? Ну, пристані, от ці 100 там можна. Там, где проект есть, там много дороги перекапывать, ага. Ее лучше не трогать. Не трогать. А тут вывести, потому что людей затапит. Это то, что на ту сторону, это что ближе. Вас, это да, у вас, да. На ту сторону. Да, вот это оно там на фирму выйдет. На фирму, да. И войдет канализация фирмы. А людей всех во дворах она загасится. Оно же там между домами, под домами. Да, да, да. Хто за те, щоб спрямувати кошти на каналізацію села Щербані 180 тисяч, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, тепер, значить, у нас по будинкам культури, скажу вам чесно, як є, що ми прикручуємо газ, щоб менше платити за нього. Є такі обігрівачі Біолюкс, вони економного режиму, і ми хочемо
зараз закупити на, тому що так у розсочницях займаються діти, в Щербанях те саме, ну зараз докінчать ремонт, мати занесли і далі вони будуть займатися. В Нижніх Млинах така сама ситуація. Тому от ці обігрівачі Біолюкс, вони в епіцентрі є, обраховано 102 тисячі 96 гривень. В Щербанях вже переробляють електропроводку, капітальний ремонт там ведеться, там для того, щоб і колонки не вибивало, для того, щоб і нормально. Ми з часом, я думаю, це нагальна проблема у чому? Якщо тарифи на електроенергію будуть понижатися, чи у той момент денний і нічний тариф, що можливо вночі натоплювати, а днем відключати, це одна із реальних тих точок дотику, де можна буде економити електроенергію. Давайте об'єктивно правду скажемо, що клуби відкриті? Боже, ні. Щодня опалюємо, газ спалюємо, котельщиків тримаємо. Ну, це також не, я би сказав так, недоцінно. Тому фахівці обраховували і вони готові нас обігріти Біолюксом, у кого які будуть в цьому зауваження. Наші Біолюкси, чи вони якісь імпортні? Наші, українські, в епіцентрі продаються. Хоч брати не в епіцентрі. Може хоч кого брати, якщо брати декілька, щоб брати на заводі десь, якщо наш. Бо епіцентр, знаєте, які наценки саме вищі, як тільки можна. Щоб усіх підприємців. Діло в тому, що в деяких випадках в епіцентрі виходить ще, чим напряму. Можна посчитати, ну я кажу просто, що я сталкувався з цим питанням, то деякі товари в епіцентрі дешевше, чим в епіцентрі, не купиш. В епіцентрі навіть дешевше. Я не маю нічого проти, де ми будемо купувати. Значить, принцип роботи сільської ради, де дешевше і якісніше, ми там і купуємо. У нас немає отої предвзятості, що саме ця фірма, бо це фірма того, чи та фірма того. Немає цього. Тому наші, от, коли вивчають ринок товарів чи ринок послуг, виходимо із того, щоб воно було доступне. Друге, щоб працювало з бюджетом. Давайте ще говорити ту проблему, яка у нас у всіх є, бюджетних організацій, що не кожен торговець чи підприємець буде працювати з бюджетом. Вибачте, але так воно є. На жаль. На жаль. Тому що він боїться, що завтра до нього прийде зустрічна перевірка і витягне все, що можна витягнути. Так, так. Ну, давайте будемо... А хто встановлювати буде? Якась бригада? Ну, звичайно. Ну, так нехай вони купляють і всі проблеми. А я не маю нічого проти, Микола Никифорович. Ви розумієте, на даний час питання дивіться. Юлія Васильівна проводить заняття з дітками в Росошинському клубі. Холодно. В Щербанях в клубі холодно. Ну, зараз там замінюють вікна, подивимося далі, що воно буде. Але ж питання, так. Я вибачаюсь. А як би його так розробити, щоб моє діло клуби і в Нижніх, і в Росошницях, та утеплити, може воно на перспективу, щоб воно ж... На перспективу, так. Значить, давайте так. Я не голова об'єднаної громади, ви не депутат. До виборів залишилось 20 чи 19 днів, так? Вже ті, хто прийде, хай він розробляє. Друге, скажу так, як є. Всі старі клуби, їх не потрібно утепляти, тому що вони літом прохолодні, вони гарно зроблені, їх просто треба зверху, не косметично, а нормально, красиво зробити, щоб вони були, знаєте, яскраво видно, що це клуб, а не гнильник. Тому я не бачу в цьому, я бачу проблему, це школи утепляти треба, там побудовано, та й побудовано, але їх треба утепляти, бо там холодно класно. Тому тут
Це не передвиборна кампанія в тому плані, що можна зараз що хоч придумувати, обіцяти, але коли в Росошинців клуб літом заходиш чи в Щербань, прохолодно, нормально, гарненько, значить зимою тримає тепло, але зимою ми що робимо? Ми економимо на газі. Не топити взагалі. Ні, так я до чого веду. Ми економимо на газі, тому він холодний стає. Коли раз в тиждень завклуба приходить і включають напор, ну, звісно, він не опалиться зараз. Ну, давайте об'єктивно, але щодня спалювати по 1000 кубів чи скільки? Недоцільно економічно. Хто за те, щоб придбати обігрівачі «Біолюкс» для будинків культури на суму 102 тисячі 96 гривень, прошу визначатися. Яка це кількість? Проти. Проти. Утрималися? Немає. Ігор Зонич, яка це кількість? Кількість, яка це? Зараз Тетяна Петровна зайде, спитає. Я чесно не знаю. Значить, ми ще прихопили трошки території для дитячого садочка в Росошницях, де був розтворений вузол. І там ми хочемо закупити спортивний майданчик. Ну, для дітей, чисто для садочка, у них якраз додається територія десь, ну, 10 соток точно. От. А може і не 10, ну, нормально, і там вони просили ще з літа, коли там прибирали, виглажували ці, що їм там нічого не потрібно, крім дитячого гарного майданчика. Знайшли зараз спортивний майданчик для дитячого садочка 58 тисяч 49 копійок, 49 гривень 82 копійки. Це дитячий майданчик, ну, хто розсушав. Ти ж загородити треба. А? Загородити ж. Ну, а як же? Ні, ну, ніхто ж не поставить дитячий майданчик для садочка, щоб було доступно для інших. Ні, цього не буде. Це не ту сторону, що колись говорили, добудова, ні? Ну, так, да, розтворний вузол там був. Ні. Ну, гуртожиток, геолог, і дотично був розтворний вузол. Там, щоб не займали гаражами. Трохи гулі проходу заходить. Ну а як же? Прохід до магазину геолога звідси залишається метровий, як положено вже. Тобто там для чого? Там ота територія, та територія. Якщо її, будемо казати, не освоїти, хтось гараж поставить і воює. І воює з людьми. Забрали, віддали дитячому садочку і благословили. Слава Богу. Ігор Степанович, а можна, щоб з покриттям за майданчик? Там розпочка. Що? За покриття питають. Ні. Трішки пізніше. Ні. Пояснюю дуже просто чого. Була нарада, була комісія обласної ради по спорту. І прозвучало від одного з депутатів обласної ради, що зараз розробляються санітарні норми, і де буде заборонено на дитячих майданчиках оці штучні покриття. Тому що вони відділяють формальдегіди, це ж хімія, натуральна хімія. Тому я не знаю, Тетяна Іванівна. Я не хочу на даний час щось говорити, але прозвучало так, що скоро всі дитячі майданчики, де штучне покриття, воно буде заборонено. Тому я не готов на це відповідати. Я розумію, що може б і доцільно було, але я не готов. І навіть коли ми асфальтували площадку дитячого садочка, хоча хотіли плиткою поставити. Не поставили плиткою, щоб діти, не дай Бог, не зачіпалися і не падали ж це. Розумієте, так, бо ж нічого нового не придумано в цьому плані. Хоча плитка, вона більш ремонтоздатна, вона ж красивіша і це. Тому тут я не готов з вами дискутувати по цьому питанню, розумієте? От. Тому хто за те, щоб закупити спортивний майданчик для дитячого садочка на суму 58 тисяч 049,82, прошу підтримати. Проти, утримались. Дякую. Так. Значить, Нижні Млини просять футбольну форму на суму 13 тисяч 200 гривень.
них є футбольна команда, і вони просять. Ліда Григорівна, потрібна форма чи ні? Ну, звичайно. Хто за те, щоб закупити форму для футбольної команди село Нижні Млини, прошу визначатися. Проти? Чабан, проти? Ні, ні, я не проти. Ви за? Ні, я за. Ви так підняли пізніше. Утримались? Дякую. А можна ще набору, нам треба волейбольну, ну, зробити волейбольну площадку, де футбольне поле просять теж. Повторіть, пожалуйста. Ну там, де у нас футбольне поле, просять встановити от волейбол, от ці сітки, щити. Можна, давайте вивчимо це питання і закупимо. Я не маю нічого проти, я тільки за. Те, що стосується спорту, молоді. Раді Бога, давайте вивчити, яка сума, скільки воно коштує. І... і перед тим, як перейти до матеріальної допомоги, в мене отут водогін написано. Значить, я коротенько те, що говорив по селу Гора. Звичайно, в мене є вчорашній лист Килинич чи Калинич Оксани Михайлівни. В мене є паспорта на свердловини. Ми на сьогоднішній день проплатили центр метрології та стандартизації. Завтра я, депутати горяни, хотів, щоб ви поучаствували у відбору води в школі раз на свердловині. І ми вже проплатили, хай вони зроблять аналіз. Для чого? Тому що ви повинні розуміти одне. Я за водогін. Я чого за водогін з самого початку був. Тому що я кажу, вони рішають проблему шмиглів, а від шмиглів до вас там від цвинтару через ярок 200 метрів. Ну хай 300, може помилитися, метражі. І тому завтра візьмуть аналізи, вас, Маріна Івановна і Сергій Анатолійович, щоб ви були присутніми 9 годин і в школі, ми попередимо школу. І тоді будемо розуміти, тому що от, коли я маю аналізи, де в одних відповідає вимогам, в других не відповідає. Я заплутаний. Реально я заплутаний. І коли стояло питання, що свердловина не працює, її треба відновлювати. Відновили свердловину, виявляється, вода не така. Ну, вибачте мене, я реально цього не знав. Як і депутати, більшість, може хто знав і мовчав. Тому тут питання по водогону, я кажу. Ми інженерку зробили ще в квітні місяці. Це інженерні вишукування, щоб через дамбу між другим і третім ставком, ті, хто розуміє, на шмиглі і туди аж нагору ці. Є ще одна проблема, там будемо домовлятися з... Так. А приблизно яка там відстань? Скільки треба метрів? О, я вам точно скажу. 3 кілометра з копійками, десь, ну, нагадаю. 3800. Ми тоді обраховували, тому що інженерний, проєкт інженерки є. Чого ми тоді не змогли зробити, бо нас трошки ввели в таку колізію. Я вже не хочу грубіше казати, колізію. Тому по вашій воді, перше, я ще приїду до вас, буду розказувати, як є. Завтра аналізи ми візьмемо, з вами я з радістю буду зустрічатися. От. І я би просив тут не спекулювати і не політизувати цю проблему. Вона реально є, але вона швидше на даний час політизована, тому що люди все життя пили там воду. Свердловина минулого року поламалася, її цього року відновили, виявили, що люди пили воду, а вода не така. Ну, буває. Тому давайте ми вже, от, питання води, десь через тиждень я буду у вас, шановні жіночки,
Я хочу просто до вас не раніше, поки не буде аналізів стандарт метрології. Добре, я і раніше до вас прийду, але коли вже будуть, бо от за вересень, от там за жовтень є, там є ще ЦК КПСС, хто пам'ятає, що така була партія, приймали по Полтавській області окреме рішення із-за того, що фтор у воді перевищення. І перевищення фтору у воді Полтавська, Сумська і Чернігівська область, на жаль. По радону перевищення в Кіровоградській області, але маємо ту проблему, яку маємо. Тому її однозначно потрібно вирішувати. Це те, що стосується води. Тепер Людмила Миколаївна. Матеріальна допомога, я... Ігор Степанович, да. А яка доля нас коштів отих, що ОСГ втратили? Де що на депозиті лежать? Лежать вони, а куди вони ділися? Згідно чинного законодавства, пояснюю, згідно статті, зараз скажу. От звернення депутатів Полтавської обласної ради, що кошти згідно статті Земельного кодексу 209, ви ж прекрасно знаєте, що на рекультивацію порушених земель, хімічну меліорацію, консервація еродованих та малопродуктивних корних земель, освоєння у сільськогосподарській угіддя земель, що вивільняються з-під господарських дворів, садиб, чагарників та інше. Поліпшення кормових угідь. Створення лісових та лісозахисних насаджень. Це згідно статті 209 Земельного кодексу. Згідно цієї статті та чинного законодавства, сільська рада не має права направити кошти будь-куди. Тепер, хто не був поінформований, особливо полтавчани, значить, в Щербанівській сільській раді розпайовано земель 400 чи 390 чимось пайщиків, які отримали землю приватну власність. Таким чином, сільська рада не може на приватних землях проводити будь-які дії. І навіть коли проводять вскришні роботи, от там чорнозем знімають під будівництво, ви бачите там великі такі бурти землі, ми не маємо права нікуди цю землю дівати. Або до змін законодавства. Та я питаю, скільки у нас тих коштів? 1 340 000. А це було, по-моєму... А вони більше не додавались. Так. Можна питання? Потрібно. Добре. Доброго дня ще раз. Хвилиночку, ви так, давайте присядьте. Якщо по питанню СЕГВтрат, будь ласка. Якщо... Ні, я по питанню землі. Ви сказали... Ні, давайте так. Значить, якщо по питанню СЕГВтрат, Роман Миколаївич, так. Давайте по тематиці, добре. Так по тематиці, ви зацепили з розпаювання земель. Да. От якраз я ж по цьому приводу і прийшов. Кажіть. Я, якщо ви пам'ятаєте... Ми не пам'ятаю. Я так точно. Я вас не перебував, вибачте мене. Давайте так. Представте, Роман Миколаївич. Я поясню зараз. Помічник народного депутата Верховної Ради України Добродомова Дмитра Євгеновича. Я Стегній Роман Миколаївич. Корінний мешканець Полтавщини. Я тут народився. Полтавщини. Я тут народився, виріс, навчався в Петербурзькому фінансово-економічному інституті, відслужив в Середній Азії в Турпу, кому це зрозуміло. І далі живу тут. А депутат? Ні, депутати я не йду. Ні, не йду на голову. Ваш депутат, якого ви представляєте, з якого округу? Зі Львова. А має відношення до... А при чому тут я ж маю відношення? Я полтавчанин, я член громади. Роман Миколаївич. Ні, я член громади. Хорошо, член громади, яка різниця? Я полтавчанин, я вам сказав. Роман Миколаївич, давайте шанувати людей. У нас колись так прокурор прийшов, розумієте? Ми його питали, ви прийшли як прокурор сюди чи як член громади? Це яка різниця?
Хорошо, якщо вас влаштовує так, я член тоді громади Полтавської. Я живу, хорошо. Я в червні місяці звернувся з запитом до голови сільської ради. Відповіді я не отримав. Наступного разу, в вересні, я прийшов до вас на сесію. Звернувся опять таки з запитом повторно. Це питання землі чи чого питання? Так, про використання коштів, землі і так далі. Я перепрошую, зараз це питання сігелтрат? Не перебивайте мене. Ні, хвилиночку, я питаю. Це зараз питання сігелтрат? Повестку дня, а потом будем... Давайте вопросы. Так, шановний Роман Миколаївич. Получается, сейчас будут вносить... Ми не Верховна Рада, ми просте село. Ні, ми ну давайте, село. Давайте ні, не без сарказму, будь ласка. Хвилиночку, ми просте село. Я вислухав вас. Ні, почекайте, я вам поки що слова тоді не надаю. Значить, зараз ми по повістці день, я об'ясню сігел втрати. Заключительне. Да. Я поясню сігел втрати, хвилиночку, ви дозволите? Будь ласка. Я думаю, присідайте, будь ласка. Хорошо. Значить, щоб ви не сказали, що я вам зриваю сесію. Да, от правильно ви замітили, щоб не зривати сесію, я вас попрошу, поки що, ви дозвольте нам продовжувати, я думаю, що депутати зрозуміють. Кошти сгелтрат цього року не поступало жодних коштів. Друге, знову повертаюсь до статті 209 Земельного кодексу. Це та проблема, яку піднімають на самому високому рівні і в районі, і в області, тому що таких коштів по Полтавській області мільйони. Мільйони. Можна питання? Ну, да. У нас міняли тут цільове призначення, а тут важні були. Ще не поміняли, Андрій Анатолійович, ще не поміняли. Якщо ви маєте на увазі вон третій горошочок, то оця вся Пархоменко, він не поміняв ще, тому ніяких втрат немає, на жаль. На жаль, ми не проти, щоб бюджет наповнювався, але немає поки що коштів. Я вас інформую так, як є, тому ми раді, що я вам пропоную тоді, давайте ми від вашого чи від нашого імені податково, що... Я вибачаюся, Віктор, закрив, бо чую, трохи не льох. Тому, на жаль, немає коштів. І ви ж прекрасно знаєте, що ця земля... Дивіться, я вас поінформую ще, що на даний час... Воно ж не в межах на самому пункту, так? І ми, наша компетенція в цьому... Ми вже проходили це питання, коли отут через суди міняли рішення. Я думаю, наступить час, коли прокуратура займеться цими питаннями і в тому числі подивиться виконавців, в тому числі подивиться рішення, коли через суди без нас землю перепрофілювали, ми тут маємо біля Баварії, дві земельні ділянки по 3 з лишнім гектара чи по 2 і 9. Це пайова та земля, від якої ми, звичайно, очікуємо сігелтрат. Якщо де будує КВП, сігелтрати були сплачені, то ніхто цього не заперечує. Якщо тут цього не було і на даний час його немає, на жаль, немає. От. Але оця стаття 209, яку вже давно всі і обласні депутати зверталися, щоб її поміняти, спрямувати на потреби, не хочуть. Був заклик навіть обласної ради щодо того, щоб всі кошти сігелтрат спрямувати на Дніпро, Кременчуцьке водосховище, де там підмиває берег. І така була пропозиція. Ну але от поки що ніхто не може ці кошти, які лежать на казначейських рахунках, використати. Ні сільська рада, може сільська рада для інвентаризації землі, це дозволяється законодавством, але виникає питання, кого інвентаризовувати? Приватників? Всі приватні пайові землі. От. Вони прекрасно знають, в них всіх є акти на право користування. Тому от, користуючись нагодою, і ви поінформуйте народного депутата Добродомного, що навіть інвентаризація і нормативно-грошова оцінка за межами населених пунктів – це те, що важливо для наповнення бюджету. Воно торпедується Верховною Радою і Держгеокадастром. Це ту проблему, яку ми маємо. Коли ми зробили проєкт, договор і нормативно-грошову оцінку зробили, да, Марина Івановна, зробили нормативно-грошову
в тому числі і по вас хотіли по горі зробити, але не вийшло. Значить, що зробили зараз? От, щоб ви розуміли схеми, як працює бізнесу, направляють на розгляд в якусь область, затвердження нормативно-грошової оцінки, і там повинні фахівці затвердити. Виникає питання, вони краще знають ці проблеми, не краще знають. І це торпедується. Це торпедується на тому рівні. Тому нехай народні депутати трошки подумають за людей. Бо це така ситуація з коштами СВТ. Тому, Людмила Миколаївна, давайте матеріальну допомогу. У нас є, на жаль, щомісяця багато. Заяви від учасників АТО. Перші, які звернулися. Суботін Юрій Володимирович, Марач Микола Михайлович і Вовненко Ярослав Олександрович. Учасникам АТО ми надаємо по 2000. Ті, хто вперше по 2000. Хто за те, щоб названим особам надати спільну допомогу по 2000? Прошу. Проти? Утримались? Дякую. На пожежу даємо по 5000. Коркішко Едуард Васильович, Ярослав. На пожежі. А, на ліквідацію наслідків пожежі. Коркішко Едуард Васильович. Хто за те, щоб надати допомогу у розмірі 5 тисяч за пожежу, прошу. Проти? Утримались? Я за. Онкохворі. По 2 тисячі надаємо, так? Да? Да. Лошук Тамара Іванівна. Хто за те, щоб Лошук Тамара Іванівна надати допомогу? Горбанівка. Проти? Утримались. Опанасенко Сергій Васильович. Та списку. Я прочитаю. Хто за те, щоб надати Опанасенко Сергію Васильовичу одну форму на лікування? 2000, прошу. Ви маєте на увазі... Довідки є, Людмила. Є довідки, є акти ваші. Дмитренко Ганна Михайлівна, Росушинці Шевченка 32. Давиденко Ольга Андріївна, Росушинці Провулка Галіна 8. Радченко Роман Олегович, село Щербані, Матросова 27. Хто за те, щоб надати допомогу? Проти? Утримались. Дякую. На поховання по 500 гривень даємо. Одарюк Любов Іллівна. Рук Анатолій Борисович. Гора. Власенко Яна Володимирівна. Росушинці. Гавриленко Владислав Володимирович. Росушинці. Павлюк Тетяна Вікторівна. Росушинці. Шмигаль Валерій Олександрович, Нижні Млини, Федоряко Ольга Федорівна, Гора, Бас Володимир Андрійович, Щербані. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу на поховання в сумі по 500 тисяч? Ох, 500 гривень, прошу. Хто проти? Отримали, дякую. Добро напевно, я вибачаю. А скільки у нас народилося діток за цей час? Хороший вопрос. В листопаді місяці 12, я вам не скажу зараз точно. За листопад 12 і смертей 12. Бувають такі місяці, що це дуже рідко. В цьому році в одному місяці було тільки, що народжень було більше, ніж смертей. А то смертей більше, так? Один раз в цьому році було таке, що ніхто не народився, а померли. Так тут будете казати, що хто. Шиманська Людмила Федорівна, Гора. Тисячу. А в другому місці, бо це вже до заяви винесли до сесії. Хто за те, щоб надати допомогу в розмірі 1000, прошу. Є тут пакет документів. Це... Проти? Утримались, немає. Шиманська, Іклимко, Білаєнка, 17, Гора. Да, там скурення ткої, та надна живе. Тисячу дуже. Тисячу. Хто за те, щоб надати в розмірі 1000 гривень, прошу. Тут теж є пакет. Проти? Утримались, дякую. Дегтяр Тамара Борисівна. Це бабушка наша, та одинока, дуже тисячу. 30-го року народження. Хто за те, щоб надати в розмірі 1000, прошу. Проти? Лисенко Руслан Миколайович, Віктор Владимирович, ваш Росушинці, Тушкіна, 55-я.
А, есть такой, да. Да, він хворий. Полтори тисячі там. На лікування, хто за те, щоб надати сумі 1500, прошу. Проти, утримались, дякую. Чернігова Жанна Валеріївна, Росошинці Пушкіна 33. Буде саме, прийдемо. 1500, де там дитина з серця? Хто за те, щоб надати в розмірі 1500, прошу. Проти, утримались, дякую. Дальше. А може дитині 2000? Там дитина з серця, переселенці, багатодітна сім'я і проблеми з серцем. Якщо багатодітна, да, давайте дамо. Давайте більше дамо. Більше скільки? Ну, ну хоча б дві. Дві, три. А що там серце? Там вона не тільки серце і шлунок, вона плохо стала на фізкультурі, отрезала. Ну що ти, що ти, що ти, 3000, да, давайте хоча б. 3000. Ну так тим буде. Новий випадок. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу в сумі 3000? Прошу. Проти, утримали, дякую. Петеренко Наталія Михайлівна. Це старішко писала. Це то, що ж цей хворий чоловік. А, ти не бачиш? Ти не бурно? Так, так. Його знову був інсульт повторний. Тисячу. Хто за те, щоб надати сумі 1000, прошу. Проти, утримали. Дякую. Тетель Ольга Миколаївна. Це... Тут нема. Це не був мене. Та це донесла. Що тут віддавали? 2000. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу в сумі 2000, прошу. Проти, утримались. Ващенко Валентина Данилівна. Підготовка до оперативної, там вона ще опікується двома дітьми і з неблагополучності дітей. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу в сумі 1500, прошу. Проти, утримались. Бородай Галина Андріївна. Ліда Григорівна, Бородай Галина Андріївна. Це ж виписали тарут Ліда Григорівна. Дать вам заявлення. Крамаренко Оксана Володимирівна, Нижній Владі теж. Піскун Любов Іванівна. Пісню Любов Іванівна, це старішко писав. Тисячу, да? Хто за те, щоб надати допомогу в розмірі 1000 гривень, прошу. Проти, отримали, дякую. Цимбал Ніна Андріївна. Це я писав, да. 1000 гривень. Хто за те, щоб надати допомогу в сумі 1000 гривень, прошу підтримати. Проти, отримали. Так що, Бородай Галина? За те, щоб надати матеріал до волос Бородай в сумі 1000 гривень, прошу. Проти, утримались, дякую. Прохорова Лідія Григорівна. Теж просто на півтори. Хто за те, щоб надати матеріал до помогу в розмірі 1500, прошу. Проти, Крамаренко. Утримались, дякую. Крамаренко Оксана Володимирівна. А там багатодітна сім'я, у них там проблеми із здоров'ям. Ага. А, у нього все. Так, тут щось багато написано. Що пропонуєте? А скільки там є, то ти вернемо? Троє. Там є праці. Троє. Ну так 3000. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу в сумі 3000? Проти, утримали, дякую. Сербіна Софія Васильівна. Ну, вона хворіє часто, захворіла знову. Скільки ми можемо? 2000. Три ще живемо. Так, може три. Три, ну давай. Хто за те, що навіть матеріальну допомогу в сумі? 3000, прошу. Проти, утримали, дякую. Так,
Нічого не написав полтавець. Войтенко Ніна Пантелеймонівна. Так там щось таке, як інсульт. Інсульт, так. Ой, там коли Войтенко. Хто за те, що надати матеріальну допомогу суму 2000, прошу. Проти. Отримали, дякую. Бабі Євдокія Миронівна. Щось таке. Шевченка Дерекутіка. Щось таке. Квартира Динок. Бабі Євдокія. Да, це з одиноких, да. Якщо можна 1000, я вспомнила це. Що за те, щоб надати в сумі 1000 гривень, отримали? Прошу. Проти, отримали, дякую. Вікторе Павло Олександр Григорович. Там, якщо можна, скільки можна, коротше, йому треба відсіту. Операцію треба робити. На серці операцію. 2006 року. Везли. Є виписка з медичної карти. 1003 можна? Можна. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу, суми 3000? Проти, отримали, дякую. Троян Дмитро Данилович. Потребує оперативного втручання, коксартроз там потрібно. Не ходить практично. Так. 2000. Чи більше. Взагалі-то ця операція дуже дорога. 60 тисяч. Нема депутата. Полтавець. Да. Ну, акт написав. 3. Хто за те, що надати допомогу? 3000, прошу. Проти, утримались. Прокопчук Валентина Олександрівна. Якщо можна, звісно. А, це наше, так? Хто за те, щоб надати допомогу, щоб 2000, прошу підтримати. Проти, утримались. Дякую. Козир Світлана Вікторівна. Там дитина інвалід. 1500-2000, якщо можна. І їх обратно в Київ везуть щось там на 2000. Дві? Дві, давай. Прошу надати в сумі 2000, прошу. Проти. Отримали, дякую. Кулак. Кулак Валентина Васильівна. На лікування дитини-інваліда. Це не розсушення? Це Геннадія Біліченка, 29Б. А, це теж, це по слуху, да, там все воно. Це точно. А те, що я тобі дзвонила, що пригонила. А, подивися собі, так? Давай, подивися. Там дитинка по слуху. Скиба Людмила Федорівна, розсушенці Шевченка, 25Б. Я не знаю, я помню, я обращалася по поводу, вона одинока бабушка. У нее проблемы, ее должны были оперировать, там жилищный удалят. И на Харьков вроде должны были ее повезти. Она вообще одна, у нее никого нет. Таксите. Я вообще просила 5000, потому что у нее уже лечение 3, она только за обследование заплатила, ее на МРТ возили. И на Харьков поехала. Если можно. Кто за те, чтобы надать материальную допомогу в сумме 5000 для оперативного втручання одинокі бабусі. Одинока ж? Так, да, у неї взагалі нікого. Хто її дзвонила? Вона наняла машину, я її дзвонила. Да. Її повинні були во второй там, оперативно. То ми везли на МРТ, зробили і сказали, що треба робити в Харкові. Вона ж заказала машину і поїхала. Хто за те, щоб надати допомогу? Яку ви кажете суму? 5000, прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Варто по слуху, дитина 5 років. Я зрозумів, хто це. Вони були в мене на прийомі. Да. Було добре. Кулак Валентина Васильівна. 3000 на лікування дитини-інваліда. Кулак Данила Олеговича. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу в сумі 3000, прошу. Проти. Утримались. Дякую. Горачук Парасковія Васильівна. Одинока бабуся. Вікторій. Хто в східні? Вікторій. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу в 1500, прошу. Проти. Утримались. Дякую. Карюк Раїса Михайлівна.
Віктор Михайлович, Карюк Раїса Маш. Що за те, що надати матеріальну допомогу, що не знати, що прошу. Проти, отримали, дякую. Федорова Гаїна Іванівна. Це Федорович. Це ж не гілі, по-моєму. Це ж не гілі. Так. Та ну, якщо можна, по 1000. Що за те, що надати матеріальну допомогу? В сумі 1000 гривень, прошу. Хто проти? Отримав. Дякую. Так, алло, Петро. Григорійович, Калінова 2А. Якщо можна, 2. Хто за те, що надати матеріальну допомогу в сумі 2000, хто проти? Отримав. Білоусова Ольга Федорівна. Хто за те, щоб надати допомогу Білоусову Ольгу Федорівну в розмірі 1000, прошу. Проти, отримав, дякую. Це все? Де ти якась краса? Одним це житловий будинок, центральна 19, в селі Щербані. По 500 гривень. Ну, прізвища прочитаю. Сугакова Раїса Анатоліївна, Харченко Федір Іванович, Ступенко Катерина Романівна, Мартинкова Тетяна Павлівна, Струць Людмила Сергіївна, Каченко Тетяна Анатоліївна, Свістельник Григорій Митрофанович, Бородіна. Тетяна Олексіївна, Сенюк Катерина Прокопівна, Мамай Григорій Йосипович, Палій Олександр Олександрович, Центральна 19, село Щербані. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу кожному розміру 500 гривень? По-другому там не виходить, там повипадали вікна. Люди за свої гроші ну, ставлять вікна в цьому самому. Частні дома ніхто не ставить, ніхто не ходить. Це таке вже ми робимо. Як хочете, дивіться, приймайте. Якщо на вікна ну, давайте проголосуємо. Вони приложили документи якісь, що потрібно. Та ні, ну такі, таким чином ми, по-моєму, ще не робили матеріальну допомогу. Дивіться, я протягнув. Це під'їзні вікна? Так, ми вже про це говорили, що це ж один обслуговує, тобто це ж не є їхньою власністю під'їзд, правильно? Це ОСББ? Ні, не ОСББ, це ж у вас там розташовано, є все, що... Ну так хай створюють, виділяються. У кожного свої нюанси. Велика поверхівка – це такі витрати, яких немає в приватному секторі. Відповідно, в приватному секторі такі витрати, яких немає у нас. І це логічно, вибачте, для тим нас… Тим більше вони за свій щодо його ставили. Дайте вивіз сміття, який для кого стоїть питанням, а для кого не стоїть питанням. Тобто тут індивідуальний проблем. Я думаю, що тут… Звичайно, потрібно допомогти людям. Дозвольте, я скажу, чому от, ми інколи от, помиляємося в тому, той, хто живе в квартирі, не розуміє того, хто живе в приватному будинку. І навпаки, на даний час там в основному написали пенсіонери. Пенсію ту, яку їм повисили, я не буду акцентувати, тому що не хочеться мені, не я підвищую пенсії, як її не забираю. Боже упаси, щоб її забирати пенсію, а повишати ми тільки з вами. Ми можемо на даний час тільки їм допомогти тому, що... Я перепрошую. Давайте голосувати. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу? Із вище перерахованих по 500 гривень прошу підтримати. Хто проти? Хто проти? Утримався? Три утриманих. Федотова, Чабан, Кириченко Андрій. Анатолійович. Так, і це те саме мови. Центральний 36.
Центральна 36. Все тут. Те саме. Зачитуйте. Центральна 36. Таким же чином. Поливаний Олександр Борисович, Низова Світлана Петрівна, Сітер Галина Васильівна, Вовченко Валентина Миколаївна, Назаренко Галина Володимирівна, Сонік Наталія Іванівна, Руденко Раїса Петрівна, Оксюта Вікторія Григорівна, Рудь Алла Миколаївна, Калашник Степанія Михайлівна, Головко Ганна Леонідівна, Берюченко Олена Вікторівна. Ігор Степанович. Да. А можна тоді, бо у нас не було ніколи, можна, щоб я так прийняли для мене, щоб таке саме теж. Для вас, для мене, для жителів тих будинків. Ні, запросто. Заяви, акти, а як ви думали? Ні, я ж їду. Не проблема в тому, проблема в іншому. Тому що не робили того. Ну, робили це перерази. Ми про це говорили, що ми вже планували зробити програму по заміні вікон багатоквартирних будинків різних. Ми говорили, що ми таку програму будемо розробляти. Розумієте? Легше було вже часто. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу по 500 гривень для названих людей, прошу підтримати. Хто проти? Утримались. 4. Климко. Кириченко Андрій Анатолійович. У нас просто два Кириченка, щоб не думали, чого називаємо. І Федотова і Чабан. Все по матеріалу? Ні. Боже. Фу, а, щас. Бо я собі записав. Значить, матеріальна допомога 14 грудня, день вшанування учасника ліквідації аварії на ЧАЕС. Там по програмі 70 чоловік залишилося. Учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. По 300 гривень. Хто за те, щоб надати списково, воно додається. Зачитати список? Ні, не треба. Ні, може, кому цікаво, можемо надати. Хто за те, щоб надати? Так, а чого по 300? Дали вже по 500. Давайте вже по 500. Значить, хвилиночку, давайте так. Ми, я поясню, що ми давали, у них два свята. От, у афганців одне, чорнобильців два свята. Завтра День Збройних Сил України, третє свято буде. І у нас то день артиста, то артилериста. Ну, але ми виходимо із того, що чорнобильцям ми на день аварії 26 квітня і на день вшанування учасників ліквідації. Тому 300 гривень – це, я розумію, мінімальна сума. Ну, на даний час, на слідуючий рік, хто прийде, хай збільшують цю суму. В сукупності це 600 гривень на рік, щоб ви розуміли, це не 300 гривень, а 600. Тому хто за те, щоб надати матеріальну допомогу, прошу. Проти, отримали, дякую. І, будь ласка, і ще одна заява Климко Віктора Микитовича. Прошу винести на сесію питання повернення коштів, які я витратив на святкування Дня села, яке відбулося 23 вересня 2017 року. Пояснення на сесії. Що я вам поясню? Шановні, значить, знаєте, у нас було День села. І вийшло в газету таке свято День села. Тут так написано. До того ж самого свята, що відбулося за традицією, вже статистичним сценарієм, на території сільського будинку культури розгнули торгівлю фруктами, овощами, там, значить, ну, там діти поласували солодкою ватою, це сільська рада. А справжнім сюрпризом для них стала поява дитячого міні-поїзда, який можна було покататися селом, так, тож вільних місць у вагонах не було. Коротше, вийшла така ситуація. Значить, я там був сидів одному в Новоселиці і побачив, там дітей катали цим, там свято було районом, і дітей катали цим міні-поїздом. Це було в четвер, а в суботу у нас свято в День села.
Я тоді що до нього кажу, як його, щоб у нас приїхав показати. Та нема питань. Там казав 1500, ну, ми з ним домовились на 1000. І це було в четвер, п'ятницю я підійшов до Тетяни Петрівни. Як його зробити це? Та як? Ми ж не знали, що в його немає не ЧП, а то саме карточка. Ну, давайте так домовимося, я заплачу свою 1000, віддам. Покатали діток, все нормально, діти всі довольні були. Ну, коли я кинулись до того, що хвора була жінка, я кажу, давай, я дай повлаку, куди я 2000... Та ви голосніше, бо ми ж під зал. Ми це пам'ятаємо. Ні, мені хочеться ще раз почути. Якраз під зал. Ні, нормально, журналісти під запис. Хорошо, добре, я скажу. Отак, чудо, Ігор Степанович. Отак, добре. Чудово. Короче, ви відказали тій людині. Чому? То саме. Нехай принесе справку, щоб вона прийшла сама. Подумали, то саме. Та людина хвора серцем на силу прийшовгала сюди до вас. То саме, бо ви, щоб отримала сама, думала, що я вкраду гроші. Хочете, дайте, хочете, не дайте. В общем, 1000 я гроші свої віддав, діти покаталися. Ну, це таке. Я вже не кажу, що я там давав постановку красити. Бабусі оці, що ви тут написали ще, шановний Ігор Степанович, ви хоч були коли-небудь такої, у нас 95-річна жінка у нас. Ага. Перед її початком шанували кращих трудівників села, артистів. А, не забули найстаршу жительку села, 95-річну, Феодосію Микитівну Онівко. Та наймолодшого Щербанця, це Ілюк Пономаренка, якому лише кілька місяців. То оце тільки що написали в газеті, розумієте? Ні тій жінці не дали, ні оцій дитинці нічого, ні карпети нічого, ну ще правда, не їсть карпети. Це друге. Тій жінці я із там члена вуличного комітету зібрав на свої кошти. Подарок відвезли і все так нормально. Сказали, ви на свої кошти чи на членів вуличного комітету зібрали? Як? Ну ви кажете на свої чи на членів вуличного комітету? На свої, на свої. І членами вуличного комітету. Так вам Вакарюк дав 2500, вам не вистачило? Не вистачило, бо накрили стіл. А що ж таке? Накрили стіл і приглашали вас, приглашали Карімова, приглашали... А для чого? Як для чого? Бо тому що свято села, ми людей запросили. Ми ж не п'янички. А ви бачили, що там пили горів? Ні, я не знаю. Я запитую. А, ну не знаєте, так на що ви палахи? Так я і питаю, не вистачило 2500? Не вистачило. А ще 1000? Вам дали тоді. Не вистачило? Не вистачило. Не вистачило. А ви вже прийшли, дивіться, так після того ми накрились для людей, для всіх. Для людей, значить, було надано, щоб кашу приготовили, крім того, значить... Я вам кажу, Ігор Степанович, шановний, я вам тоді казав, якщо ні, не треба, поп'єте за моє здоров'я водички. Дивіться. Що тут, Ігор Степанович? Ні, ну він же ж, бачиш... Це ж ми будемо рішати, не зводьте тільки... Та ви що, не привидьте, що вона сюди так? Тебе є сумніви сьогодні? Ні, не сумніви, але таким образом я проти давай. Я ж не об'ясняв на тій сесії, що так не робиться, Микитин. А як робиться? Перше необхідно подати декларацію. Це кримінал. Вам, ну за мене, як депутату, ви декларацію не подали. Куди? Друге, куди потрібно, електронної декларації від вас немає, від депутата. Друге, значить, якщо вам потрібна матеріальна допомога, ні, напишіть заяву. Ні, я ще раз кажу, напишіть заяву на матеріальну допомогу. Та ні, пишіть ви, якщо вже. Я заяву напишу. Я тому ще раз скажу, що сільська рада за наявності от такого листа без підтверджуючих документів я особисто буду голосувати проти. Якщо ви надасте підтверджуючі документи, що було оплачено в розмірі такому-то, ми звичайно відшкодуємо. На даний час я категорично проти. Тому я, як сільський голова, ставлю перше, хто за те, щоб
Я не знаю, як воно звучатиме, але по бюджету ми однозначно не маємо права фінансувати. Щоб за те повернути кошти, тут, по-перше, не зрозуміло, яка сума. Тут немає в заяві вказаної суми. Хто за те, щоб звернутися до депутата, шановні депутати, шановні депутати, шановні депутати, шановні депутати, хто за те, що по цьому питанню після надання всіх необхідних документів повернутися та розглянути, прошу визначатися. Хто за? Я так і не зрозумію. Там однозначно має бути відмова. Хто за? Нема, він вже сказав, що немає чека. Чому він не хоче бути робити? Він його не принесе. Я рекомендую в такому випадку, хто за те, щоб звернутися в поліцію щодо повернення коштів з боку невідомих осіб. Ви по-іншому хочете питання поставити? Давайте я по-іншому поставлю. Хто за те, щоб розглянути ще раз, щоб повернутися до даного питання після надання всіх необхідних документів? Хто за? Прошу підтримати. Хто проти? Хто проти? Один, два проти. Хто утримався? Та ви не обмовитися. Я вважаю. Чому? У нас всіх інтересів. Чому? У своєму питанні. Хай декларацію зробить. То простіше буде. От. Тепер, значить, в нас залишилося по матеріальній допомозі все. Залишилося ще хвилину. Є питання. Почекайте, ще доповнимо те, що по цьому... Матеріальній допомозі. Почекайте хвилиночку. Значить, у нас залишилося, поступила заява від учасників бойових дій та інвалідів щодо взяття на облік та виділення землі. Надійшли заяви від Довдня Сергій Васильович, Довдня Олександр Сергійович, Коваленко Руслан Геннадійович, Даниленко Олександр Валентинович, Радіонов Сергій Дмитрович, Кулішов Сергій Олегович, Бабич Станіслав Ігорович, Козирот Віталій Олександрович, Гергель Анатолій Володимирович, Грунтенко Олександр Вікторович, Вовненко Ярослав Олександрович, Татаренко Юрій Павлович, Соколов Ростислав Владиславович, Гаркавий Станіслав Валентинович, Галанюк Дмитро Миколайович. Учасники АТО подали відповідні документи. А скільки з них мешканці нашої на одержання земельних ділянок? Ну давай заяви, де вони? Зараз будемо читати всі заяви. Я розумію, що це різниця. Ні, ну громадяни України мають незалежно де писати завдання, звертатися. Значить, давайте я вам зараз прочитаю ще раз. Безумовно, згідно Конституції та чинного законодавства. Довдня Сергій Васильович. 80% Полтава. Довдня Олександр Сергійович, Полтава. Коваленко, зараз скажу, Лохвицький район, Даниленко, Деканський район, Родіонов, Полтава, Кулімов, Полтава, Бабич, Полтава, Козирот, Полтава, Гергель, Лохвицький район, Грунтенко, Чутівський район, Вовненко, 65-те військове містечко, тобто наш Щербані, Татаренко, Юрій Павлович, Щербані, Соколов, Ростислав, Чутівський район, Гаркавий, місто Полтава, Галанюк, місто Полтава. 80% це жителі за межами Щербанівської сільської ради. І перше, хто за те, щоб поставити на облік щодо виділення землі, як учасниками антитерористичної операції війни, прошу підтримати. Хто за?
хто проти, утримались, дякую. Значить, я вас хочу поінформувати, що стосується учасників бойових дій. Жителів Щербанівської сільської ради більше 150, які брали безпосередню участь в війні на Сході. Більше 300 заяв в Щербанівській сільській раді бажаючих отримати земельні ділянки. І, на щастя чи на жаль, це проблема загальнодержавна, але разом з тим, те, що буде ОТГ, ті землі, які за межами, вони дозволять, я думаю, процентів на 80-90 вирішити проблему наших. А може всі 100. Швидше за все всі 100% наших людей, тому що повинен бути пріоритет – це жителі сільської ради, але не забувати, що є мешканці інших населених пунктів. В тому числі і Полтава, і місто Київ, і Хмельницьк, і звідки, з Одеси, звідки тільки немає заяв. Є заяви. Тому, знову ж, щоб не вдаватися в політику, ну, ми прекрасно розуміємо, що таке як прифронтова, так і при Полтаві сільська рада. Хтось може розказувати, що я завтра роздам землю. Ми вже стикнулися з геокадастром. Я коли вчора шукав свердловину, знайшов відповідь. Ми писали на СБУ, на геокадастр. І отримали відповідь, що від СБУ, що від геокадастру. Ми до сих пір не можемо отримати списки тих людей, які отримали землі за межами населених пунктів Щербанівської сільської ради, атошників. Ми не можемо отримати. От якщо ви нам допоможете, я перший скажу, що реальна допомога. Не можемо отримати, на жаль, не можемо. Така ворона у вас, потравіть. У нас є Бублик Юрій Васильович, і Бублик, такий ж самий, як у нас. У нас є Кішкар Павло Миколаївич, народний депутат. У нас є Добродравов, чи Добродомов, народний депутат. У нас є Река, народний депутат. І Щейкін, народний депутат. І ми зверталися навіть в обласну адміністрацію, не тільки в прокуратура і тому, коли стоїть питання, а дайте нам, хто все-таки отримав, є відповідь. Якщо кому потрібно, я потім ще поряюся і віддам відповідь геокадастру, де наші були звернення і клопотання. Андрій Дмитрович, ви хотіли щось після... Це я хотів до Микидовича сказати. Те, що він написав, це неправда. Я як юрист заявляю вам усім присутнім. І є юристи, і розуміють не лучше, не хуже мене. Це. Значить, я пропоную такий вихід з положення. Да, людина, я живу теж на одну пенсію, я міліціян на пенсії, да, я його розумію. Поважний вік його і те, що він там робив в селі. Ну, я пропоную, буде День захисника вітчизни, виписати йому премію 1000 гривень на День захисника вітчизни. Це буде законно і буде правда. З мене все. Якщо вважаєте нужним, поставте на голосування. День захисника вітчизни вже був? Ну ви ж казали, я не знаю. Жовтні місяці на тому. Збройних сил України. В жовтні місяці. Хай заяву пишуть на матеріальну допомогу. Нема проблем. Він нас не працює. Він не працююча людина згідно чинного законодавства. А чи не може депутату дати? Премію? Не може. Може матеріальну допомогу надати. Ви відмітите його працю. Ну, я не готов зараз відповісти на це питання, але я просто пропоную... Згідно закону про протидію корупції, шановний Анатолій Дмитрович, інформую вас, що... Та згідно бухгалтерського обліку, сільська рада не має права надавати премії
не працюючи. Та не надо працівникам. Сільська рада може надати матеріальну допомогу. Те, про що ми говоримо. Пишіть заяву. Добре. Ігор Степанович, скажіть, будь ласка, яка у вас зарплата зараз? Це правда, що... 100 тисяч. 100 тисяч? Я вже чув цю сплетню. Ну, багато. Чого багато? Нормально. Нормально. Чи це правда пишуть, чи ні? Правду, звісно. А де пишуть? Бо я не читаю. От на установках, от там... А я не читаю, ви знаєте. Ваші там клеють партійці, я не читаю. Мені ніколи. Ваші партійці розклеювали. Ні, мені ніколи, я не в партії. Не дають грошей там. Я не в партії. Райрада чи хто там? Райрада не дає грошей, ми це знаємо. Ще одне питання. Все, Бог з ними, це тисячі... Є декларація, сільського голови відкрита, а ви свою здайте, будь ласка, ще. На всяк випадок інформую вас, що ви не здали декларацію. Подасте в прокуратуру, щоб... Для чого? Я до цього рівня не опускаюся. Ну так ви ж підняли це питання. Друге питання. Коли там буде починати щось робити з дитячим садком в Щербанях, біля школи? Якого? Ну, ви ж обіцяли, що пристроїте там... Значить, ви за які маєте на увазі? Оце в Щербанях, біля школи. Інформую вас. Тут якраз набагато простіше відповідь. Районна рада є замовником проєкту дитячого садочка Щербанівського НВК. На даний час, так як мене інформували, але я кажу так, як мене інформували, на завершальній стадії проєктування добудови дитячого садочка села Щербані. Це компетенція на даний час районної ради. Це, ОТГ, якщо районна рада передасть цей проєкт, слава Богу. Не передасть, я думаю, ОТГ від цього не вмре. От. Тому те, що стосується дитячого садочка, я вас поінформував так, як є. Добре, що стосується школи, я думаю, ви краще мене обізнані, що в школі. Ну, по дитячому садочку я вам відповім. Ігор Степанович, можна мені? Так. Да. Давайте, щоб отаких газет не роздавати, як оце роздали сьогодні, бо в когось є можливість, в когось нема. Давайте надамо один випуск нашої комунальної газети для всіх кандидатів. Я думаю, дуже багато кандидатів в ЕТО. Я депутати, не а... Приймайте рішення. Да. Сесійно приймайте рішення. Закону це не... Сесійно приймайте рішення. Ну, давайте поставимо на голосування. Кожну сторіночку, півсторіночки. І вони будуть в однакових більш-менш умовах. Я не проти. На голову, Володимир. Ну, то на голову, так. Ну, правильно. Ще. Правильно. Ні, зачекайте. Ви хочете мати на увазі, що хочете печатати в газеті предвиборну агітацію. Газета належить кому? Щербанівській сільській раді, правильно? Ну. А вибачте, агітувати, це ви маєте право як фізична окрема особа, ви не маєте це. Ні, ви візьміть, зачитайте закон про вибори, що вам сподівається, що ні, але за гроші, будь ласка. Я ж розумію, що ви не маєте права безкоштовно, тільки на правах того, що ви депутат, друкувати безкоштовно певну інформацію. Це сьогодні, що ви подаєте рекламу, розумієте? Це розміщення реклами. Я не подаю. Ось подивитися. Ні, так у нього своя газета, він же ж сам надрукував, він же ж в Щербанівському відео. Давайте я вам хвилиночку, я перепрошую, я вам зараз покажу, що буде надруковано. Ні, стоп. Давайте я зараз поінформую, щоб ми розуміли. Додаток до Щербанівської газети, тільки вона зараз в мене в такому форматі. Значить, закон до здоров'я. Не за кошти, не безкоштовно. Де там написано? Ні, там є. А яка у вас газета буде безкоштовно друкувати? Підіть в Полтавський вісник і скажіть, надрукуйте мою агітку. Вони вам виставлять щось відповідно до норм існуючої оплати. Я все усім передбачаю. Вони кожному депутату дадуть по пів сторінки і випустять вісник із 40 сторінок безкоштовно, яка газета на таке піде. Ні, це завжди платна послуга. Це завжди платна послуга. Дожди. Ну так, а що, не можна списків списків? Я поняв.
Минулого року ми не могли, я ще раз. Минулого року... Я перепрошую, Тетяна Ярославна. Коли, наприклад, балотувалися минулого разу, да? То жоден депутат Щербанівської сільської ради про себе в віснику Щербанівської сільської ради в 2019 році не писав. Хто хотів створювати агітки, я сама на принтер розпечатала, пішла. Це не має відбуватися агітація за рахунок Щербанівської сільської ради. Будь-яке розміщення інформації в газеті, воно є платним. Якщо воно не стосується, якщо назна комунальна газета, да, наших справ. Давайте я вас поінформую ще раз. Інформацію про ДНБ ЦВК видасть, воно розносили, потім роздавали. Ну, і при цих виборах написали. Смисл друкувати зараз про кожен сенс. Шановні депутати, а також кандидат. Значить, в газеті «Щербанівський вісник» буде надруковано. Показує. Кандидати на голову, кандидати в депутати, 227 чоловік. Всі вони будуть надруковані до кінця тижня, і люди будуть читати. Що ще потрібно? Все. На цьому наша сесія завершена. Вибачте, ви вже Роман Миколаївич, будь ласка, тепер ви питання. Підождіть, шановний, підождіть. У мене ще питання до вас буде, шановний. Почекайте, тяжеловіс. Скажіть. Вибачте, шановні депутати, я не хотів вас перебувати, щоб не було потім питань, що зірвав сесію, блокував і так далі. Я повторюю, я робив два запити на голову сільської ради про використання коштів на сходження і так не отримав відповіді. Те, що вони отримували їх ось в печаті вашої канцелярії, Щербанівської сільської ради. Можливо. Неможливо. Ви займаєтесь обманом. Тому що в прямому ефірі, коли ви були на передачі «Лтава акценти», я в прямому ефірі вам задав питання. Ви збрехали, сказали, що ви надали мені відповідь. Я вас просто не так назвав, не Храмов, а... Ви збрехали, що ви надали відповідь. Відповіді ви не надавали. Це є... Ну, зайдемо, подивимося, буде вам чи ні. Заходить. Це по-перше. Наступне. Червня місяця процес без рішення сесії отримує і сільська рада отримує премії 200%. Ви давали такі рішення? Ви погоджували? Всегда даю. На 200% премії? А покажіть, а вас цифри? Ось, будь ласка, бухгалтерії ваші. Запросіть туди главуха, вона надасть вам цифри. Будь ласка. Що? А де копія, на яку ви ссилаєтесь? У бухгалтера. У вас де? Ви? Чого ви взяли? У вашій бухгалтерії. Де ви запит. Від кого запит? Від мене. Що така гіркова? А, оце? Ось, да. Будь ласка, да. Від громадської організації, політичної партії. Запит. Ну, так ви ж тоді виступаєте, як представник політичної партії. А то ви то помічник депутата, то представник. Так, да, я помічник депутата. Голова обласного совєту партії. У вас на Львівщині співізвали ще не врегульовані. Де? Ну, у вас депутат Львівщини. Та й що? Та при чому тут самопоміч, то добродомо. Так ви ж кажете, помічник депутата. Він депутат Верховної Ради. Ну ти чого зможеш? Ти буде в нас ніколи порядку.